Доброго дня! Вітаю вас на каналі СК. Сьогодні відео ремонт дрельки. Таку дали мені дрельку. Провода поскручувані, вже порвана, не знаю що з нею. Сказали, вона не робить. Зараз подивимося, чого вона не робить. Редуктор в металевому корпусі. Ритм називається DEU900. Є на ній і перфоратор, включається, і сверління. Просто. З регулюванням оборотів вліво-вправо. Кнопочка є, що фіксується. А що тут всередині? Чого воно не працює, зараз побачимо. Тут сухо, можна помазати. Подшипник майже не розбитий. Шат геть децельний. Тут трішечки ускоримося. Дивимося візуально. Щітки нормальні. Все, нічого такого не видно. Обмотки наче в порядку. Більше всього це, мабуть, поламався в них просто провод. Зараз спробуємо замінити провід і побачимо, що вийде у нас, як вона буде працювати чи ні. Беремо простий провід, яким я роблю проводочку. Розділуємо його. У мене десь є наконечники тоненькі. Так, провода хвата. Запускаємо. Мало зачистив, можна більше. Ага. Тут, мабуть, ще проблема ось в чому. Отпав провод з реверса. Зараз тут він должен цей реверс розбиратися.
Колись такий реверс розбирав. Але щось цей... О, єсть. Тут стоїть такий пружинений контакт, який легко витягується і ремонтується. Зачищається. Кінець цей. Було б взагалі ідеально, щоб на цей провод якраз би точно наліз. Може десь знайдуть і наконечники. О, є. Ось все, вони такі малесенькі, жовтесенькі красавчики. Спочатку я заказав пробно їх. Думаю, та прийшла якась єрунда, геть вони малі, думав, я хотів більші собі. Але потім з часом вони мені стають в нагоді. На таких зажимах відремонтував собі фен побутовий. Так, і починаємо зборку. Два дефекти усунено. Щось непонятне. Отак. Так, є, тут поправляємо, тут все забираємо, щоб не. Так, так, так. Так, тримається. Так як вилки в мене немає, поки були всі розійшлися, то є у мене ось вилка така з куском провода, на ній перевіримо. Якщо це поломка така, то вже знайдена, то потім купити вилку і перекрутити, це вже не проблема. З'єднуємо через колодку, набагато швидше. Скручувати ізолентою.
То все час, потім розмотувати ізоленту, викидати. Я все як роблю, то на колодках. Колодочку поставив, в будь-який момент болтичок відкрутив, чи витягнув проводок, чи підсунув ще один. Якщо якісь собираю схеми, щось там воно крутю. Так. Закінчуємо зборочку. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте і чекайте нових відео. Далі буде багато цікавого відео. Тепер пробуємо в роботі її. Що ж ми зробили? На реверс. Працює. Трохи патрон б'є. Можна буде подивитися, який тут подшипник поміняти, чи подшипник. І буде чітко дрелька взагалі. Патрон трохи заржавів. Все працює, все дерчить. Завтра тільки купити треба буде вилочку, прикрутити вилочку і все буде порядок.